Де тонко, там і рветься. Чи навчить чиновників Бердянська техногенна аварія? І які регіони теж можуть опинитися на межі катастрофи? Антикорупційне прання. Кому із суддів вдалося пройти крізь сито експертів? Кого не пропустило заплямоване минуле? І коли може запрацювати суд, що народжується у таких муках? Хабарництво як мистецтво. Чому українські корупціонери не тільки оминають антикорупційні потуги держави, а ще й нарощують свої апетити? Бережись харасменту. Як захиститись від сексуальних домагань на роботі та у побуті? І чому так складно довести подібні справи до суду? Добрий вечір, я Олексій Ліхман. Розпочинаємо подробиці тижня. Майже тиждень без води. У таких умовах живе Бердянськ. Півміста позбавлено найнеобхіднішого через звичайну аварію. Але подібних звичайних аварій по Україні було вже стільки, а комунікації такі зношені, що все це можна назвати надзвичайним комунальним станом. Продовжить тему моя колега Ірина Баглай. Гейзери посеред зими. Автомобілі, що провалюються в ями з окропом. Таких карколомних комунальних спецефектів в інтернеті купа. Щомісяця по кілька роликів. І виробник один – Україна. Старт опалювального сезону у нас вже давно відбувається під гучні прориви труб. І це при тому, що все літо комунальники невтомно тестують систему, а більшість українців загартовуються під холодним душем. Єжесуточно устраняється порядка 40 аварійних повреждень. Буває і 50. Пік проривів у столиці припав на жовтень. Тільки дали тепло в квартири, як одразу рвонуло. Лише за одну добу тоді сталося більше 100 аварій. Причина – старі труби. Процентів 80 теплових сітей ісчерпали свій строк експлуатації. Ситуація доходить до абсурду. По всій Україні прориває і теплотраси, і водогони, і колектори. Наклонився, набрав водички. А якщо б була волна, то весь би був мокрий. Так уже тиждень у Бердянську люди крутяться, аби набрати води, бо в їхніх оселях комунальна посуха. Майже у половини міста немає води через аварію на каналізаційному колекторі. Там обвалилася залізобетонна труба одразу в чотирьох місцях. Які були уложені в 2002 році, повинні були простояти 35 лет, простояли 15. Скорее всего, были некачественные сами материалы, трубы, которые провалились. Хто тоді у Бердянську нажився на трубі, точно поки невідомо. Хоча вже озвучують перші версії про підміну нових труб на старі. А ще людям радісна звістка – воду відновлять вже сьогодні. Труба готова на 100%. Зараз робиться врізки для того, щоб в цю трубу подати напори з насосних. А до цього в Бердянськ перекидали техніку з інших місць. Зі столиці привезли насос для перекачування нечистот. Бо ж Бердянськ був на межі екологічної катастрофи, якби всі нечистоти потрапили в Азовське море. 25 січня без води залишилась центральна частина міста Кам'янське. А це 2-3 тисячі абонентів. Все через прорив труби на проспекті Свободи. Аварія сталася о 2-й годині дня. Фонтан з-під землі затопив прилеглі вулиці. А це вже Дніпро. Тут також посеред дороги починають бити фонтани та бігти водоспади. На вулиці Передовій близько години вирував гейзер на кілька метрів вгору, а на Суворова затопило вулицю. Люди традиційно сидять без води. Недавно, кстати, кілька днів назад, що-то я в окно смотрела, що-то качали. Вже просто ось здесь. Тут знову рвануло трубу з холодною водою. Комунальники відкачують її двома насосами. Кажуть, інакше перекрити воду не можуть. Власне, як і гарантувати, що поривів більше не буде. Бо щороку зношеність комунікацій зростає на 10%. Ситуація не лише консервується, ситуація погіршується. Наш енергетичний експерт Геннадій Рябцев і сам не раз був жертвою комунальних катаклізмів. Чергову діру в трубі знайшли якраз біля його будинку. Виявилося лише
такого бурого кольору обідок в тому місці, де вона перебувала. Дуже багато залежить від матеріалу, з яких виготовлені ці труби. А з матеріалом проблеми. Для спритних чиновників труби – це золоті корупційні жили. На паперах якісні та дорогі, в реальності в рази дешевші. Зрештою, якістю металу ще з радянських часів жертвували. Щоправда, тоді з інших причин. За плановою економіки ці труби мали регулярно виймати, замінювати на нові, і в такий спосіб і залучалася до роботи велика кількість комунальників, і завантажувалася промисловість. Та зараз старі труби намертво поховані в землі, а чиновники навіть карту комунальних загроз та бід склали. Найгірша ситуація з водопостачанням зараз у Львові, Луганській та Донецькій областях. На межі аварійності Харківщина, а от рекордсмен із поривів теплотрас – Київ. Планується на протяжении 2019 года поменять порядка 100 километров тепловых сетей ориентировочной стоимостью 686 миллионов гривен. Та з комунікаціями в нас ситуація майже як із дорогами. Для повної реанімації системи потрібні космічні суми. Лише на Київ понад мільярд доларів. Без інвестицій такий тягар точно не подужати. Та поки головне фінансове джерело ремонтів – люди. Точніше, гроші, які вони щомісяця платять за комуналку. Але за ці гроші систему не оновити, інакше тарифи зростатимуть безкінечно. Встановлюючи ціни і тарифи, держава забуває про те, що вони мають не лише стимулювати споживачів до скорочення споживання, але й стимулювати компанії до підвищення ефективності їхньої діяльності. Та поки метод стимулювання не діє, а комунальники грають у нескінченний квест. Залатають діру і вгадають, де рване завтра. Головне, щоб ця гра не закінчилась трагічно, як 2006 року в Алчевську, коли через порив магістральної тепломережі багатотисячне місто перетворилося на місце техногенної катастрофи. Ірина Баглай, Сергій Бордюжа, Олена Мендалюк, подробиці тижня, телеканал Інтер. Прикрість для киян. Відсьогодні зростає тариф на воду одразу на 11%. Відтепер постачання холодної води та водовідведення в Києві коштуватиме майже 22 гривні за кубічний метр. Епопея з преміями та зарплатами в «Нафтогазі» триває. Голова компанії Андрій Коболєв вирішив віддавати все зароблене на доброчинність. Тепер мільйони Коболєва витрачатимуть три благодійні фонди. Проте це вимушений жест. Реакція на вимогу Володимира Гройсмана – переглянути рівень винагород у «Нафтогазі». Контракт чинного керівництва компанії завершується вже в березні. Встановлення справедливого рівня зарплат і премій Кабмін зробив однією з умов продовження роботи Коболєва на посаді. Як можна побачити, голова «Нафтогазу» хоче все або нічого, умовно кажучи, готовий працювати лише за мільйони. Цього тижня з'явилася ще одна вимога від уряду до «Нафтогазу» – забезпечити повний облік споживання газу в Україні. Володимир Гройсман заявив, що компанія має забезпечити всіх українців безкоштовними газовими лічильниками. Гроші на це повинні передбачити у фінансовому плані «Нафтогазу». Йдеться про понад 3 мільйони споживачів, які і досі не мають лічильників. Всі мають бути зацікавлені в тому, щоб дуже чітко враховувати, хто скільки споживає газу в Україні. А не так, як є сьогодні, що газовики один між одним, один на одного починають списувати обсяги газу. Ті кажуть, ті вкрали, а ті кажуть, ті вкрали. Для того, щоб ніхто нічого не вкрав, треба просто елементарно зробити облік. Значить, нам потрібен лічильник. Чиє це завдання? Це завдання того, хто постачає газ, хто виробляє газ. І другим, одним із пунктів в цьому рішенні – рекомендувати «Нафтогазу України» забезпечити всіх громадян України безкоштовними лічильниками. Більше того, там є рішення, пункт рішення в тому, щоб Міністерство економіки врахувало ці кошти, які будуть витрачені «Нафтогазом» на встановлення лічильників у фінансовому плані «Нафтогазу». Я вважаю, що це є абсолютно справедливо. І тоді ми будемо точно знати, хто скільки виробляє газу, куди постачає, хто скільки споживає.
Антикорупційний суд може запрацювати вже за місяць. Таку заяву зробив Назар Холодницький, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаю, що саме створення антикорупційного суду має завершити побудову незалежної системи для боротьби з хабарництвом. НАБУ у нас вже є, САП є, але всі кримінальні справи проти корупціонерів наразі потрапляють до звичайних судів. І там буксують. Чи змінить цю ситуацію новий суд? І чи не виявиться, що і в ньому, в корупціонерів, будуть свої люди? Інна Томіна питала. Тут ще геть порожньо, хоча вже за місяць-два саме тут має діяти головний осередок боротьби з хабарництвом. В це приміщення зайде перший в українській історії антикорупційний суд. А от кому судити чи не судити українських топ-корупціонерів, вирішують тут. Нині кваліфікаційна комісія ще оцінює кандидатів. І вони, до слова, вилітають один за одним. Нині зі 100 претендентів уціліли половина. У фінальну стадію вийшло 71 кандидат. З них 42 – це судді, 6 – науковці, 17 – адвокати і ще 6 – це сукупний стаж. Тобто зараз дві людини на одну мантію. 40 з тих, хто вилетів, не пройшли крізь пильне око міжнародних експертів. Бо так і не змогли пояснити незадекларовані статки або одіозну репутацію. Ми ставили непрості запитання і дивились на прозорість та мотивацію. І все це транслювалося на YouTube. Ще частина посипалася на тестах. Серед тих, хто провалив іспит, адвокат Андрій Куксюк. Йому забракло кількох балів. Та каже, участь у конкурсі не розчарований. Не пройшов, то хоч знання освіжив. Мені дуже сподобалось, чому? Тому що вони були сформовані не прямо, як цей, як пише, як кажуть, книжка, закон, а вони були всі з певними особливостями, з певними заворотами. І, в принципі, розумієте, головна задача стояла не в тому, як чи ти буквально розумієш закон, а чи ви розумієте цей закон. І питання в тому, що ну, мені здалося, що я впорався з цим. Ну, мабуть, недостатньо, скільки я не пройшов. Зловживань під час відбору адвокат не помітив, хоча швидкість декого з конкурентів його трохи насторожила. Я бачу, що дійсно були там особистості, які за короткий проміжок часу набрали дуже велику кількість часу. За той період часу, на який вони дали майже 100% там правильну відповідь, це просто було нереально. Ну, я не знаю, може я в чомусь помиляюся, можливо, у мене досвіду не вистачає так швидко читати, так швидко давати відповідь. Та в самій комісії божаться, нікому з учасників відповідей не зливали. А секрет їхньої моторності – в адреналіні. У кандидатів такий адреналін і такий запал, що ну, нехай ще на Олімпійських іграх такий буде. Він ще із дистанції не зійшов. Олексій Кравчук – науковець, викладач КПІ. Анонімне письмове тестування, практичне завдання і психологічні тести, вони кожен із цих етапів займав цілий робочий день. На практичне завдання було відведено більше 5 годин. Це була доволі велика судова справа на 2 епізоди. Треба було написати вирок. А вирок треба було оголосити умовному чиновнику, начальнику фінансового відділу військової частини, який присвоїв державні гроші та ще й пропонував хабаря. Про те, що це завдання буде однаковим для всіх, кандидати не знали. Тому що роботи потрібно було оцінювати так само за однаковими критеріями. Адвокат Маркіян Галабала засудив умовного хабарника з усією суворістю і пройшов далі. Я навіть консультувався з суддями, вони мені радили, як варто писати, як структурувати цей процесуальний документ. Якщо ж Галабала таки стане антикорупційним суддею, обіцяє вироки писати сам. Та поки в нього попереду співбесіда. Тобто вже до чогось готуватися вже майже неможливо. Вже сформоване абсолютно твоє досьє, тобі треба тільки фактично просто бути психологічно готовим до співбесіди, яка у мене буде 13 лютого. Остаточно прізвища 39 суддів антикорупційного суду мають оголосити вже за кілька тижнів, а повноцінно вас запрацює орієнтовно в травні. Недовго залишилося, давайте почекаємо трошки. Та от скільки доведеться чекати на перші вироки – ще питання. Вже зрозуміло, що вони будуть не скоро, бо перед тим ще потрібно вирішити купу організаційних питань, а вже потім братися за корупціонерів. І не просто корупціонерів, а топових. Головне, аби їх не встигли виправдати раніше. Інна Томіна, Богдан Савруцький і Сергій Єрьомінко. Подробиці тижня, телеканал Інтер.
Євросоюз показує, що жити можна і по-іншому. Несподівана новина з Румунії. Там заморожують тарифи на газ та електроенергію до 2022 року. Так вирішили в Національному агентстві з регулювання енергетики. Ціни на газ уже заморозили, а на електроенергію з березня. Крім того, якщо румунських споживачів не влаштовує ціна від конкретного постачальника, держава може його замінити. І ще несподіваніші новини з Італії. Там вирішили знизити пенсійний вік. За наявності трудового стажу на пенсію можна буде вийти не в 67 років, а в 62. Також італійці матимуть право на так званий базовий дохід. Це 780 євро щомісячної соціальної допомоги, приміром, для безробітних. Цікаво, якщо це дозволено в Європі, чому не можна в Україні? Ну, хоча б тарифи можна було б не підвищувати. Це подробиці тижня. І ось які теми ми обговоримо з вами далі у нашій програмі. Кандидатська сотня. Скільки охочих уже йде в президенти? Чим можна пояснити таку кількість кандидатів? І чи не спотворить за довгий бюлетень результати волевиявлення? Геополітична партія на венесуельській шахівниці. Чи будуть рятувати Мадуро зелені чоловічки з Росії? І чим можуть відповісти західні друзі Гуайдо? Хабарництво як мистецтво. Чому українські корупціонери не тільки оминають антикорупційні потуги держави, а ще й нарощують свої апетити? Брудні секрети Білого Дому. Які таємниці виклав у своїй книзі екс-помічник Трампа? Америка смакує новий скандальний роман. Виборів президента України менш ніж два місяці. Цього тижня відбувся надзвичайний з'їзд опозиціонерів. Ухвалили рішення про підтримку Юрія Бойка. Як це було, давайте подивимось. Очільників опозиційної платформи «За життя» 1500-тисячна зала зустрічає оплесками. Першим бере слово засновник поліцили Вадим Рабінович і одразу окреслює головні завдання опозиційної платформи. Ми починаємо дорогу к победі. Победе, потому что мы не имеем права проиграть. Я хочу вам сказать, что на своем примере именно мы показали, как личные амбиции должны уходить на второй план перед интересами страны и перед интересами избирателей. Мы первые, наверное, единственные в стране, кто сказали, давайте сядем на одну платформу, давайте поедем вместе к победе, а потом будем разбираться, кто кому Рабинович. Первое. Без чего не будет ничего. Это мир, остановить войну, вернуть мир в Украину. Это задача номер один нашей партии. Давайте строить нейтральную, сильную, независимую Украину, Швейцарию Восточной Европы. Учасники з'їзду заявили про підтримку Юрія Бойка на виборах президента і назвали основні проблеми, що потрібно вирішувати насамперед. Що було в 13-му і що ми маємо в початку 18-го року? Тарифи на газ для населення виросли на 1080%. Тарифи на отоплення на 1240%. Тарифи на воду гарячу і холодну на 560-650%. На електроенергію на 380%. Вдумайтесь в ці цифри. Це не просто кошмар. Це уничтожение страны і уничтожение нашого народу. Задолженість по комунальним услугам за ці роки з 13-го виросла в 4 рази. Була 12 мільярдів, сьогодні составляє 47,7 мільярдів. Почти в 4 рази. Я предлагаю сегодня нашим депутатам оппозиционной платформы и нашему кандидату Юрию Анатольевичу Бойко инициировать подачу в парламент закона о списании задолженностей граждан Украины, которые обнищали в результате этой реформаторской власти. Про необхідність повернення миру та відновлення економіки заявляють і нардепи від опозиційної платформи «За життя». Здесь нет случайных людей. Большинство из нас за последние 5 лет пережили угрозы, уголовные преследования, люстрацию. Все извращения действующего режима. Ну, как в песне. Нас бьют, а мы летаем. Все выше и выше. Здесь те, кто не сдались, не сломались,
не бросили своих, а выстояли. И сегодня наша главная цель – объединиться, действовать и вернуть в Украину мир. Учасники схвалили резолюцію про підтримку Юрія Бойка на виборах і закликали до об'єднання всі опозиційні сили. Наша цель – это строительство нашей мощной политической силы. Это победа на всех предстоящих выборах в этом году и в следующие годы. Мы должны занимать первые места на общенациональных парламентских выборах. Мы должны занимать первые места на местных выборах, особенно в тех регионах, где люди больше всего нуждаются в нашей поддержке. И, конечно же, мы должны добиться успеха на президентских выборах. У нас сильный кандидат, у нас мудрый кандидат, у нас честный кандидат, у нас опытный кандидат. Это человек, который сможет сделать Украину лучше. Не сам, со своей командой, со всеми теми, кто здесь присутствует и кого сегодня нет, кто принадлежит к нашей команде. Наши друзья – это миллионы украинцев, которые поддерживают нашу политическую силу. Это миллионы украинцев, которые хотят жить в современной, процветающей стране. И наша с вами обязанность, как политического авангарда этих людей, дать им эту возможность. Документ участники съезда підтримали одноголосно. Прошу проголосовать. Поднимите ваши руки. Після голосування до трибуни йде засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Наше найважливіше завдання на найближчий час. Перше, ми зробимо все, щоб зупинити криваве протистояння на сході України. Ми негайно підемо на прямі переговори заради досягнення миру в державі. Ми зменшимо ці тарифи і встановимо справедливі ціни, які дозволять людям гідно існувати. Гідно жити і почувати себе вільними. Ми скасуємо цю нелюдську медичну реформу. Держава забезпечить доступну і якісну медицину громадянам України згідно з Конституцією. На вулицях буде закон і порядок. Правоохоронна система буде захищати людей, а не захищати владу від власних громадян. Ми з вами переглянемо пенсійну реформу. Українці будуть отримувати гідну оплату своєї праці завдяки сильній економіці. Загалом жити по-людськи. І для цього у нас є бачення і стратегія. Оксана Григорьєва, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Загалом до ЦВК вже подали документи понад півсотні претендентів. Майже 30 кандидатів комісія зареєструвала. Останній день для подання документів – неділя. Цього тижня і чинний президент України Петро Порошенко підтвердив намір поборотися за другий термін. Цю заяву він зробив в особливому форматі Великого зібрання. 29 січня, вівторок, у міжнародному виставковому центрі в Києві зібралося кілька тисяч людей. Поки в залі лунають патріотичні пісні, до трибуни йде чинний президент. Уже на сцені Петро Порошенко бере слово. Відповідальна економічна стратегія диктує нам необхідність чітко визначити пріоритети і зробити акцент на тих секторах економіки, де ми можемо вийти на лідерські позиції. До таких секторів я відношу агропромисловий комплекс, IT, машинобудування, туризм, логістику. Населення світу щорічно зростає в середньому на 80-85 мільйонів. І за наявними прогнозами до 2024 року перевищить 8 мільярдів. І всі хочуть їсти. Очевидно, тут величезна ніша для України, як до глобального аграрного лідера. Далі про Томос та вступ до НАТО і ЄС. Президент заявляє, 2024-го Україна все-таки подасть заявку на членство в Євросоюзі. Та головна заява цього зібрання – Порошенко вирішив балотуватися на другий термін. І почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати
ще раз на посаду президента України. Це рішення зала зустрічає оплесками, а слово бере Володимир Гройсман. І зі сцени говорить про спільні перемоги. Ми збудували фундамент. Ми почали проводити децентралізацію. Ми відкрили двері до Європейського Союзу. Ми підписали угоду про асоціацію. Ми почали проводити зміни в багатьох сферах. Децентралізація, освіта, медицина, інфраструктура. Ми почали робити те, що врешті-решт має зробити Україну сильною. Після прем'єри на сцену виходять, зокрема, Ірина Геращенко, Юрій Луценко, Борис Філатов, а ще Андерс Фог Расмусен, радник Порошенка. Всі бажають президенту перемоги. Певним чином, продовженням цього передвиборного зібрання, на якому Петро Порошенко пообіцяв триматися євроатлантичного курсу, стане і наступний пленарний тиждень Верховної Ради. За планом сесії, вже у четвер, 7 лютого, депутати розглянуть питання про зміни до Конституції щодо курсу нашої держави на вступ до ЄС і НАТО. Це буде вже другий етап голосування за зміни основного закону. Потрібно 300 голосів. На необхідності таких змін наполягає саме президент. Отже, чи буде це голосування результативним та чого ще очікувати від наших політиків до виборів та й після них? Давайте обговоримо з нашими гостями. Микола Скорик, народний депутат, який представляє опозицію. Добрий вечір, пане Микола. І політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю. Дякую, що завітали також. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. От коментуючи з'їзд по висуванню президента Петра Порошенка, ви сказали, що йому, давайте приблизно точно процитую, що йому вдалося продемонструвати єдність регіональних еліт, хоча б хитколи все ж таки єдність. І взагалі сам формат цього зібрання мав показати, що за президентом все суспільство. Чи справді це вдалося, чи справді це так, чи це просто була така, знаєте, ефектна телекартинка? Картинка була, звичайно, як я сказав, хитка, але принаймні такий тимбілдинг для державного апарату, що є президент, який висувається, і давайте будемо підтримувати. З регіональних лідерів ми бачили там тільки мера Дніпра Філатова, який публічно за нього виступив. Але інших ми так, деякі все ж таки відмовились. Ми бачили відеозвернення Кличка. Кличка бачили. І в даному випадку багато в чому залежить від регіональних еліт, але подивимось, наскільки воно в дійсності буде дієвим. Тому що все ж таки регіональні еліти теж бачать такі низькі рейтинги діючого президента поки що. І вони теж думають, в кого ми будемо грати. І тому в даному випадку це, звичайно, спрацьовує, це з'їзди, вони спрацьовують як такий тимбілд для того, щоб ми впевнені в своїй перемозі, йдемо туди. Але як воно буде в дійсності насправді, знаєте, у нас телевізійна картинка часто відрізняється від того, що реально в житті відбувається. І від того, що відчувають і про що думають люди. Так, звичайно. Пане Микола, опитування останні показує, що більшість українців вважає, що справи у державі йдуть у неправильному руслі. Проте, владна команда все ж таки розраховує на значний успіх на цих виборах. Як ви вважаєте, точніше, не тільки на президентських, ще й на парламентських восени. Це реалістичні розрахунки, як ви вважаєте, чи ні? Ви знаєте, я думаю, що український народ дуже мудрий, і він добре бачить, що відбувалося останні 5 років. Він добре бачить, що відбувається на сьогоднішній день навколо нього, що відбувається в країні в цілому. Я думаю, що це однозначно намагання зробити добру міну при поганій грі. Якісь здобутки влади, як на мене, досить важко буде показати. Влада намагається загнати ситуацію передвиборчої кампанії в парадигму «Віра, армія, мова». Ми бачили в листопаді, коли були намагання зробити воєнний стан в країні, щоб відтермінувати вибори. Зараз ситуація з тиском навколо Української православної церкви. Влада, яка грабувала країну 5 років, прикриваючись війною, влада, яка довела людей до зубожіння, яка не в змозі вирішити жодної проблеми держави, яка знищує медицину, освіту, в цілому державу, я вважаю. Я думаю, що перспективи у них немає, хоча намагання з їх сторони будуть, і в першу чергу це намагання будуть наступні. Це намагання зробити фальсифікації на виборах, намагання використати адміністративний ресурс. І ми бачимо, по всій країні вже будується система підкупу голосів виборців на фоні зубожіння наших громадян.
вони будуть намагатися реалізувати і цю технологію. Одне питання наступне для вас обох. Цікава думка як експерта і як безпосереднього учасника подій наступного тижня. Голосування щодо зміну курсу на НАТО і ЄС. Потрібно 300 голосів. Так, я вже про це щойно глядачем сказав. Як ви вважаєте, чи вдасться зібрати ці 300 голосів? І які пристрасті будуть вирувати через це питання у Раді наступного тижня? Ну, я не думаю, що великі пристрасті. Ну, це, знаєте, скоріше за все, голосування відбудеться. Чому? Тому що проголосувати за зміни Конституції, яка обіцяє там теоретичний вступ в ЄС, тому що це просто популярна тема. Там десь 40% населення України готові там голосувати за ЄС. Ну, це ж не займатися соціальними питаннями. Соціальними питаннями за такі коротки нереально вирішити. Тому у нас часто давайте ми щось таке достатньо декоративно проголосуємо, зробимо і так далі. Тому що все ж таки вступ в ЄС і там в НАТО більш контроверсійне питання. Воно потребує дуже багато зусиль. Це і реформування, це і боротьба з корупцією і так далі. Це важче зробити. Тому з гарними реформами, я перекладу для глядачів, можна вступити і без декларації курсу. Жодна країна, яка вступала, не вносила це. Пане Миколе, ви вважаєте, 300 голосів вдасться набрати? І наскільки палким буде тиждень? Ви знаєте, для мене це перша каденція в перебуванні в Верховній Раді, вже п'ятий рік. І от я бачу, що для того, щоб прийняти щось непотрібне абсолютно, у влади завжди вистачає голосів, влада завжди може і вважає, що може порушувати регламент, йти проти здорового глузду, проти логіки і так далі. Я думаю, що то, що це питання буде вноситися і воно має вірогідність на прохід, це однозначно так. Я повністю згоден з шановним експертом стосовно того, що жодна країна, яка вступала в ЄС, не записувала це в Конституцію. Ситуація в ЄС і НАТО – це абсолютно різні організації, їх потрібно розглядати окремо. Ситуація з ЄС, весь світ зараз спостерігає, як відбувається ситуація з Великобританією і що з Брекзитом відбувається. Нам чітко сказали лідери ЄС, що нас там на сьогоднішній день не чекають. І це абсолютно декларативна буде заява, не потрібна, знову ж таки, для Конституції. Що стосується НАТО, то взагалі я вважаю, що це потрібно вирішувати виключно на референдумі. Ця ситуація, знову ж таки, НАТО чітко дає меседжі про те, що вступити до НАТО може тільки країна, яка не має ніяких територіальних спорів. Тобто звідси головними, скажімо, підтримувачами ситуації з мирним вирішенням ситуації на Сході має бути прихильники саме цього вступу до НАТО. Тому що вступити до НАТО може тільки країна, у якої немає ніяких проблем з територією і військових конфліктів. Тобто наш шлях, я вважаю, для України – це вирішення конфлікту на Донбасі і тільки через референдум, тільки спитавши людей, тільки таким чином. Зрозуміло. Давайте ще на одну тему поговоримо. 11 мільярдів доларів торік переказали в Україну заробітчани. Про це відзвітував Нацбанк. Фактично, саме пересічні українці, які працюють за кордоном, є найбільшими інвесторами в нашу країну. До речі, цього року очікується певне скорочення таких фінансових потоків. У Нацбанку це пояснюють змінами міграційних тенденцій у Європі. Простіше кажучи, для українців буде менше можливості заробити. А що цьогоріч точно не зміниться, так це боргова політика держави. От лише один красномовний приклад. Протягом січня Міністерство фінансів провело 4 розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Загалом позичили майже 42 мільярди гривень. Тобто 1,5 мільярда доларів нового боргу лише за місяць. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Микола Скорик, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя» і Тарас Загородній, політичний експерт. Тарасе, бачимо, що держава продовжує активно позичати гроші. Взагалі, таке враження складається, що це, напевно, знаєте, як основний напрямок роботи Міністерства фінансів. Чи зміниться це після виборів, чи так і буде продовжуватись? Як ви вважаєте? В залежності від потреб. В залежності, що вони позичають. Якщо все ж таки внутрішній ринок, це не так небезпечно, тому що коли ми позичаємо там під 10% на зовнішньому ринку, це в дійсності не ринкові. Стосовно того, що Нацбанк говорить, що зміни
як вони приховують дійсності реальність. Реальність в тому, що люди просто починають виїжджати сім'ями за кордон. І менше тобто пересилати, вже нема кому пересилати. І тоді нема кому пересилати. Це небезпечна тенденція. Це означає, що це нинішня міграція, вона така, з кінцями те, що називається. А в Європі із задоволенням. Вони нам нав'язали в дійсності невигідну угоду про вільну торгівлю, вбивають нашу промисловість, людей немає робочих місць, вони їдуть працювати в Європу, а потім вони товари нам просто присилають до нас, які зроблені теж руками наших заробітчан. І, звичайно, що вони з задоволенням приймають цих людей, бо вони працюють за меншу заробітну плату поки що, так? І з задоволенням, що ви приїжджаєте з самим. І це, звичайно, велика небезпека, бо в дійсності нас рятують нашому платіжному балансу тільки гроші заробітчан. Але ця тимчасова тенденція, коли говорять, що це добре, я вже це дуже погано, тому що ми не маємо ресурсів для відновлення нашої економіки. І з цим треба боротися, а не спостерігати, радіти з того, що стільки грошей. Мільярди, да. Відновлення промисловості, в першу чергу, припинення політики деіндустріалізації нашої країни, менше слухати розмов, що аграрний сектор нас врятує, де не врятує, це сировина називається, що буряки вирощувати. В 19 столітті від цього вже відмовлялися. Тому в даному випадку боргова політика теж повинна бути зважена. Сподіваємося, що вона буде більш виважена. Ну, принаймні, в Мінфіні я хоча б бачу ознаки боргової політики. Вони де-факто зараз розгрібають те, що у нас накидали. Пане Микола, а як ви вважаєте, що буде з МВФ після виборів? Чи вдасться після виборів переглянути ті умови, під які ми зараз беремо кредити? Бо там же ж повний набір сюрпризів для простих українців від обмеження соціальних виплат до підвищення тарифів. І ще одного. Лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко чітко про це сказав, що після виборів ми однозначно повинні змінити, вести перемовини про зміну угоди з МВФ. Тому що те, що зараз відбувається в угоді з Міжнародним валютним фондом, це однозначно знищення української держави. Головні умови, які вони висувають на сьогоднішній день, ну, зараз ми бачимо тарифи, які зросли за останні 5 років більше, ніж на 1000%. На газ, на опалення на 1200 і так далі. Можна довго перелічувати, що відбувається. Але от декілька цифр. От ми говорили про зовнішні борги. Ця влада взяла країну з боргами 569 мільярдів гривень. І коли вони кажуть, що вони начебто в цьому бюджеті вони мають виплатити 400 мільярдів гривень боргових зобов'язань, тобто це 40% всіх видатків бюджету за 2019 рік, то боргові зобов'язання на кінець року будуть становити 1 трильйон 300 мільярдів. Тобто борги набираються величезними темпами. Саме така цифра, Олексій. 1 трильйон 300 мільярдів гривень – це буде зовнішній борг України. І для того, щоб дійсно виходити з цієї ситуації, ми маємо піднімати власну економіку. А коли такі цифри, кредитів. Коли 11 мільярдів гривень нам надсилають заробітчани, то ми повинні зрозуміти, що для того, щоб зростав ВВП, є прості механізми зростання ВВП. Воно може зростати чи за рахунок демографічного зростання, як це відбувається, в країнах Азії, чи за рахунок підвищення продуктивності праці. Думка, а у нас немає ні того, ні іншого, і абсолютно декларації, які не можна виконати. Те, що дійсно ми маємо підіймати наші провідні галузі, це однозначно. Але для цього повинні бути жити певні кроки, не на пожертви, а їх немає, жити не на а є пожертви, тільки знищення цих провідних галузей. Дякую, пане Микола, зрозуміла ваша думка. Микола Скорик, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя», Тарас Загородній, політичний експерт, відповідали на мої питання. Дякую вам за участь у програмі. Ми продовжимо. Посилити відповідальність за порушення під час виборчої кампанії закликали правоохоронці. Відповідний законопроект уже розроблений, та депутати не поспішають за нього братися. А чому це важливо та які порушення вже зафіксовані МВС? Розбиралися мої колеги. Незаконна агітація. Тіньове фінансування виборчої кампанії. І вже виборча класика. Підкуп. Написано по 700, але дають по 300. А ще сумнозвісна гречка, каруселі та мертві душі в списках. Це виборчі реалії, добре знайомі майже всім українцям. 500 звернень до поліції, 9 кримінальних проваджень і майже 100 адмінпротоколів. Урожай лише за місяць від початку цієї виборчої кампанії. Їхні обличчя всюди – на телеекранах і на білбордах. Активну агітацію ведуть усі учасники президентських перегонів. От тільки не всі – чесно, у соцмережах безліч повідомлень про роботу. Кандидати формують свої армії помічників.
Очевидно, що до півмільйона людей буде задіяно в агітаційних мережах. Це робота агітаторів, це робота спостерігачів, це зарплати і доплати працівникам виборчих штабів. А йдеться про цілу армію, про величезну кількість людей. Як правило, це завжди були тіньові фінансові ресурси. За законом, діяльність кандидатів має фінансуватися в межах виборчого фонду. На сьогодні в ЦВК зареєстровані майже 30 претендентів і лише 9 відкрили потрібні рахунки. Кожен кандидат в президенти може відкрити цей виборчий фонд лише після того, як він офіційно стане кандидатом. Тому, звичайно, що Центральна виборча комісія звертала увагу на те, що було дуже багато політичної реклами до навіть початку виборчого процесу. Якщо ж рахунку немає, а робота з виборцями є, це тіньове фінансування. Умовно кажучи, навіть канапку чи каву для спостерігачів чи агітаторів повинні купуватись в рамках виборчого фонду. З цим є завжди проблема. Фінансування виборчої кампанії може відбуватися тільки з рахунків виборчого фонду. Тільки з цих грошей, які білі, які зрозуміли, може бути фінансуватися виборча кампанія. Ні за счет корупційних грошей, ні за счет незрозумілих дарувань чи пожертвувань. На такі факти МВС обіцяють реагувати серйозно. Навіть спеціальний меморандум підписали з громадськими активістами. Таким чином контролювати виборчий процес будуть не тільки правоохоронці та чиновники, але й юристи, журналісти, незалежні експерти з громадської ініціативи «Стоп політичній корупції». Вже розпочав роботу прес-центр. Активісти оперативно повідомляють про порушення під час виборчої кампанії. Від того, наскільки чесними, прозорими та справедливими будуть результати виборів, це задасть вектор майбутнього розвинення нашої держави. Тому ми вирішили сфокусувати зусилля активістів, журналістів, правозахисників, які входять до наших громадських організацій, саме на цьому аспекті, на аспекті виборчого процесу. Вся інформація, яка надходить до нас, вона далі аналізується юристами і далі за належністю направляється або в правоохоронні органи, або в ЦВК. Та найважливіше – запобігти провокаціям у сам день виборів та під час підрахунку голосів. Одна з можливих схем фальсифікацій – голоси заробітчан. Адже зараз за кордоном трудяться щонайменше 4 мільйони українців, тож поле для махінацій велике. Людина, яка видала бюлетень родичу чи комусь знакомому, підтримуючи там іншого кандидата, а ми будемо мати з прикордонної служби довідку, що ця людина прибувала за рубежом, а напроти її фамілії є підроблений розпис і виданий бюлетень, це уголовна справа, яка доводиться за 3 секунди. Це тюрма відразу. А ще Аваков просить депутатів посилити покарання за порушення на виборах. Приміром, за махінації з бюлетенями – 2 роки в'язниці. За підкуп виборців – до 6 років. До речі, порушників вже ловлять. У містечку Кілія на Одещині жінка отримала 5 років тюрми за злочинну схему, що була застосована під час місцевих виборів. Вона купувала голоси по 600 гривень. Об'єднатися повинні всі. Від самого звичайного громадянина і відповідно до осіб, які займають відповідальне становище. Не потрібно звичайному громадянину знати санкції там, чи статті. Він повинен розуміти, що це є порушення, що йому надійшло якась пропозиція матеріального характеру, і це є порушення. Він фактично продає своє право голосу. Гречка за голос, хоч і перевірений часом спосіб, та вже застарілий. Зараз в арсеналі навіть безготівкові перекази. А ще деякі агітатори почали незаконно збирати персональні дані виборців. Якщо є ознаки підкупу, тобто він може бути як грошовий, фінансовий, безпосередньо надання коштів, так і не грошовий, наприклад, товари, послуги, цінні папери, лотереї і таке інше, тоді, звичайно, потрібно звертатись першочергово до поліції, до спостерігачів міжнародних і українських, до засобів масової інформації. Ольга Івазовська очолює громадську організацію «Опора», яка стежить за чесністю виборів. Активісти вже зафіксували сотні порушень, а в Кропивницькому на представника «Опори» навіть напали. За цим фактом уже й кримінальне провадження розпочали.
Скандали і порушення під час волевиявлення – це не лише українська дійсність. Грузія. Нещодавні президентські вибори навіть досвідчених спостерігачів здивували. Протягом усієї кампанії кандидати обмінювалися компроматами та не гребували адмінресурсом. А в день виборів по всій країні почалися каруселі та підкупи. Тож Грузія випробування на виборчу чесність не пройшла. Чи пройде Україна? Нас буде чекати досить жорсткі методи, але дуже важливо, щоб ці методи не переходили рамки законодавчого поля і не переходили рамки етики. А політичні ставки цього року надвисокі. Це й президентське крісло, і депутатські мандати. Богдан Вербицький, Наталія Шумакова, Ірина Розова, Олег Невідомський та Вадим Ревун. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Власний спосіб підкупу населення вигадав Ніколас Мадуро. Він продає золото. Диктатор Венесуели вдається до будь-яких методів зараз, аби знайти гроші на виживання. З країни до кінця лютого планують вивезти 29 тонн золота. Половину з них хочуть направити до Арабських Еміратів, щоб там обміняти на готівку і нею заплатити за імпорт. До речі, це чверть усього золотого запасу країни. Сполучені Штати закликають світ не допомагати режиму Мадуро та запровадили жорсткі санкції проти старої влади Венесуели. Чи витримає Мадуро цей тиск? Віта Кушмірук далі. Я прошу вас молитися за мене. Я прошу вас дати мені своє благословення. Диво – це єдине, на що може сподіватися Ніколас Мадуро, бо дедалі більше світових лідерів стають на бік його противника – Хуана Гуайдо. І цього тижня вони показали – використають усі можливі важелі, аби Мадуро віддав владу. Євросоюз навіть спеціальну контактну групу створив з підготовки демократичних виборів у Венесуелі. Міністри обговорили готовність розглянути подальші санкції на правовій основі. Я хочу наголосити дуже чітко, це не будуть санкції проти країни чи населення. Вони проти людей, які виконували особливу роль у руйнуванні демократичних процесів або жорстоко поводилися з протестувальниками. Штати діють інакше, знекровлюють режим фінансово, переривають будь-які грошові потоки. На прохання США Банк Англії відмовився віддавати Мадуро золото більш як на мільярд доларів. Ми сподіваємося, що кожна країна у світі приєднається до нас і визнає тимчасовим президентом Хуана Гуайдо. А також маємо надію, що кожна з націй відріже режим Мадуро від своїх фінансових систем, аби активи, які належать венесуельському народу, дісталися законним керівникам цієї країни. А Білий Дім наклав санкції на найбільшу державну нафтову компанію країни – Petróleos de Venezuela. Американським нафтопереробним компаніям наказали за 2 місяці згорнути з нею співпрацю. Це дуже болючий удар, бо Венесуела живе із продажу нафти. Це 96% її експорту. Причому майже половину продає саме до ненависних штатів. Але для США, де більшість південних заводів запроєктовані спеціально під переробку важкої венесуельської нафти, це стане випробуванням. Тим часом представник Гуайдо в Штатах Карлос Векіо вже обговорює з американською верхівкою, як нова влада у законний спосіб може забрати заморожені активи венесуельського уряду. Ми маємо активи, які належать державним підприємствам, зокрема нафтовим. Їхня передача виконуватиметься за іншою, складнішою процедурою. Тому зараз ми намагаємося захистити всі ці активи, щоб їх ніхто не захопив. Отже, меседж адміністрації такий – усі активи всередині США заблоковано. Це важливо, таким чином ми захищаємо їх для людей Венесуели. Сам Мадуро викручується як може і навіть продає народні запаси золота. Журналісти Рейтер дізналися, що Арабським Еміратам обіцяють продати 15 тонн за євро. В Національній асамблеї Венесуели кажуть, ще 20 тонн за готівку має купити Росія. Та офіційно ні уряд, ні його союзники про продаж не зізнаються. А Мадуро у відповідь на американські санкції мститься супернику. Гуайдо заборонили виїжджати за кордон, його рахунки заморозили, а квартиру обшукали. Зараз силовики у моїй квартирі допитують дружину. Диктатура думає, що злякає нас. Мені передали інформацію, щойно я сюди вийшов. Попри присягу на вірність Мадуро, на бік Гуайдо переходять деякі солдати. Вони навіть попросили зброю у Штатів, щоб повалити диктатора. З іншого боку, в охороні у Мадуро можуть бути російські найманці, повідомляє Рейтер. Чи правда це? Сам політик не коментує це і щоразу ухиляється від відповіді. Цього тижня венесуельці знову вийшли на вулиці Каракаса на заклик Гуайдо. Загалом щонайменше 5 тисяч людей. І цього разу минуло без насильства.
Ми прийшли захищатися та вимагати, щоб гуманітарну допомогу надіслали негайно. Ми, як працівники охорони здоров'я, не дозволимо нашим пацієнтам далі помирати в лікарнях. А обурені санкціями працівники венесуельської нафтової компанії влаштували власний мітинг проти США. Янкі, геть із венесуельської нафтової промисловості. Вам не дістанеться ні Венесуела, ні наша нафта. Чому світ так уважно стежить за подіями у Венесуелі? Хтось прагне скинути Мадуро, а хтось його підтримує. Венесуела з її величезними запасами нафти вже давно є майданчиком для геополітичної гри держав-лідерів. Зараз країна видобуває небагато, менше третини того, що мала раніше. Росії така ситуація на руку, адже кількість видобутої у світі нафти скорочується, а ціни залишаються високими. Китай же, який роками вливав у Венесуелу мільярди доларів і був її головним кредитором, боїться не дочекатися своїх грошей назад, особливо якщо нового лідера підтримуватиме Америка. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал Інтер. Хабарництво як мистецтво. Чому українські корупціонери не тільки оминають антикорупційні потуги держави, а ще й нарощують свої апетити? Бережись харасменту. Як захиститись від сексуальних домагань на роботі та у побуті? І чому так складно довести подібні справи до суду? Брудні секрети Білого Дому. Які таємниці виклав у своїй книзі екс-помічник Трампа? Америка смакує новий скандальний роман. Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Ще один за грати. У столиці затримали чергового хабарника. Чиновник райадміністрації хотів отримати 20 тисяч гривень за надання в оренду приміщень. І от погодьтесь, таких історій останнім часом дуже багато. Хабарники дрібнішають, великої риби не було вже давно, але ж при цьому і рівень корупції в країні не зменшується. А чому так? Розбиралась Олена Зоріна. Вони викидають гроші з вікон, намагаються закатати в асфальт, обіцяють посильну допомогу у вирубці лісу. Раз, два, три, чотири. Або ж у знятті надуманих дисциплінарних стягнень із військових. Корупційні історії у новинних стрічках з'являються щодня. Ось свіжа. На гарячому спіймали чиновника однієї зі столичних райадміністрацій. Він влаштовував конкурси з оренди нерухомості. І за перемогу в одного з підприємців вимагав 20 тисяч гривень. І досі корупція – це правило. В корупціонерів є відчуття безкарності. Вони досі відчувають, що є можливість домовитися, відкупитися і не сісти в тюрму. Спритні та винахідливі й традиційно ласі до грошей. Крадуть мільйони, а віддають копійки. Ось офіційні цифри минулого року. Хабарів на 200 мільйонів, а от до бюджету повернули лише 140 тисяч. Та упіймати вдається далеко не всіх. Останнім часом до ТНЕД потрапляють лише мальки. Дрібні чиновники, правоохоронці чи прокурори. Велика риба, про яку всі так багато говорять, вочевидь залягла на дно. Ми зараз не спостерігаємо, насправді, гучних справ. Правило «гроші люблять тишу» актуальне, як ніколи. Змінилися схеми і тактика. Хабарники і махінатори стали обережнішими. У моді зараз так звана інтелектуальна корупція. Корупціонери перекочовують в схеми, які, можливо, менш відомі і менш доступні для журналістів. Набагато менш ризиковано красти на податках або у секторі митниці, або в секторі закупівлі в галузі оборони, бо там немає такого доступу до інформації, як до інших секторів. На перший погляд може здатися, що розміри подяк зменшилися, але це не так. Винагороду брали і беруть мільйонами. От тільки великий куш ретельніше маскують. Велика риба хабарі не платить у конверті. Велика риба хабарі отримує в мільйонах доларів на рахунках в панамської компанії в швейцарському банку. І це називається не хабар, це називається плата за консультаційні послуги.
Та чи є шанс упіймати таку рибу? І головне – довести справу корупціонера до кінця. Скандал, який відгримів на всю країну. Затримання у прямому ефірі на засіданні уряду. За головних корупціонерів – керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський та його заступник Василь Стоєцький. Мені нема чого боятися. Те, що в цій папці, воно, все я сам узнав тільки вчора, що в мене є компанія, що в мене є карточки, віза. Це історія про зникнення 6,5 мільйонів бюджетних гривень, відкати під час закупівлі пального і кіпрські рахунки. Кому це було вигідно? Напевно, ворогам. Починалася історія гучно, а згодом тихенько луснула, як мильна бульбашка. І тепер колишні чиновники намагаються знову всістися у свої старі крісла. Бочковський навіть має відповідне рішення суду і претендує на чималу компенсацію – понад 500 000 гривень за вимушені прогули. Вивернули все наизнанку. Сейчас ми живемо в долг. Державне бюро розслідувань тепер має питання до Кабміну через невідновлення Бочковського на посаді. Зло однозначно буде наказано. Сам Бочковський зараз живе не публічно з журналістами, не зустрічається, списує все на домашні клопоти. Винним себе не вважаю і злочин я не скоював. Чому після гучних затримань настає судова тиша? Справи є, але вони не доводяться до логічного кінця. Більше 170 справ, які передані до суду. Але далі виникає вже питання прокуратури і суду. Насправді, частина справ, які передані до суду, навіть не почалося підготовчого засідання. Справа, що майже 3 роки спокійно лежить у суді. Зараз займаюся підприємницькою діяльністю. Ось уривок інтерв'ю з так званим діамантовим прокурором Олександром Корнійцем. Ми записали його майже 2 роки тому. Це в його квартирі знайшли дорогоцінні камені під час обшуку. 102 брильянта общим весом 4,7 карата. Вони з ломбарда були куплені, щоб зробити ювелірне ізделіє для супруги. Корнійця та колишнього заступника начальника слідчого управління Генпрокуратури Шапакіна звинувачували в отриманні хабара – понад 3 мільйони гривень. Обом загрожувало до 12 років тюрми. Нету ні прямих, ні косвенних доказательств. Минулого тижня чергове судове засідання відкликали. Головний свідок не прийшов. Він наче у психлікарні. Можливо, не випадково. Вирішити все під час слідства, затягнути суд або втекти, як і в корупційних схемах, в схемах судових, лазівок чимало. Про цю історію дворічної давнини тепер нагадують лише долари у 3-літрових банках. Їх знайшли на городі судді Чауса. Детективи мають його закордонний паспорт. Якщо він не має іншого, то перетнути кордон буде дуже складно. Та чекати на вирок Микола Чаус не став, накивав п'ятами. Востаннє його бачили у Молдові, там його сліди і зникають. Колишнього суддю шукає Інтерпол. І це шанс засудити його хоча б заочно. Та чи буде вирок? Або ж, як десятки інших, ця справа відлежиться, покриється пилом, а там і зовсім зникне. Олена Зоріна, Мар'яна Бурякова та Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. У Києві сталася стрілянина. Причина – конфлікт між 3 чоловіками. Один із них цілився в опонента, але влучив у дитину. Випадковою жертвою став 5-річний хлопчик. Стрільця та інших учасників конфлікту вже затримали. Це 20-річні хлопці. Поліція з'ясовує всі обставини інциденту, а от в якому стані дитина поки що не повідомлялося. Уляна Супрун вирішила не оголошувати епідемію кору, хоча лише за останній місяць захворіли майже 12 тисяч українців. Натомість МОЗ обіцяє посилити вакцинацію та закликає всіх, а особливо журналістів, поширювати правдиві відомості про кір та щеплення. Цікаво, що, незважаючи навіть на таку кількість хворих, тема кору все ж не домінує в наших ЗМІ. Хоча окремих повідомлень у новинах вистачає, та це не стало справою національного інтересу. От зовсім інакше в Європі, приміром в Австрії. Там кір є проблемою. А от як на це реагують австрійці, розкаже Тетяна Логунова. Спала.
каналах кору – одна із головних тем в австрійських ЗМІ, хоча масштаби захворюваності з нашими українськими реаліями не йдуть у жодне порівняння. В Австрії цьогоріч на кір занедужили трохи більше 20 людей. Це порівняно з тисячами в Україні. Та європейські лікарі вже вживають термін «масовий спалах». Що цікаво, точно відомо, як, коли і звідки почала ширитися хвороба. Всередині січня в лікарню містечка Грац прийшов юнак, який скаржився на слабкість і підвищену температуру. Пізніше виявилося, що у хлопця був кір, і за кілька годин перебування у медичному закладі він встиг заразити інших пацієнтів. Кіру хлопця діагностували вже під час огляду, тому, незважаючи на те, що у нас окремий вхід для хворих на інфекційні захворювання, юнак сидів в загальній кімнаті очікування. Лікарі одразу спробували локалізувати групу ризику, знайшли усіх, хто перебував з хворим в кімнаті очікування і встановили, з ким вони контактували після відвідання лікарні. Втім, попри всі намагання, зупинити вірус не вдалося. І тепер карантинні заходи вживають інші установи, наприклад, школи, де зафіксували кір. Так, у містечку Ангер ходити до навчального закладу заборонили всім, у кого немає щеплення, зокрема, учителям і директору. Це захист людей без щеплення і тих, кого вони можуть інфікувати – немовлят, людей з послабленим імунітетом, вагітних. Щеплення від кору в Австрії добровільне. Втім, лікарі і політики вже дискутують, чи не варто зробити його обов'язковим. Зараз в країні вакциновані близько 80% жителів. Та для того, аби спалахів хвороби не було, кажуть інфекціоністи, треба досягти позначків 95%. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці тижня, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ще одна маленька деталь. У спалаху кору в Австрії вбачають український слід. Австрійці не виключають, що юнак, який першим занедужав і заразив інших, сам підхопив вірус під час лижного відпочинку. Ймовірно, від туристів. Таку версію в інтерв'ю австрійським ЗМІ озвучила представниця Департаменту охорони здоров'я землі Штирія. За її словами, генний штам вірусу ідентичний тому, що літує в нашій країні. Наша наступна історія про родину, яка дивом уціліла на війні. Багатодітна сім'я із Зайцевого жила фактично на лінії вогню. Їхній дім наче оберігала якась сила. В нього не влучали ворожі снаряди. Наш кореспондент Ігор Левинок познайомився з родиною майже 3 роки тому. Знову він поїхав у Зайцеве цього тижня. Та зараз колись дивовижний будинок, зруйнована пустка. Що ж сталося з сім'єю? Подивіться далі. Тут немає жодного вцілілого будинку. Колись родючі поля перетворилися на мінні, а звуки боїв стали постійним акомпанементом. Зайцеве – 5-й рік війни. Лінія фронту перетинає це селище. Колись затишний куточок на околиці Горлівки. Люди селилися тут подалі від міської метушні. Мали господарства, обробляли землю. Так було, допоки на цю землю не прийшов руський мір. Нині в Зайцевому лишилося зо 1,5 сотні люду, і щороку їх меншає. Жителі не витримують пекельного сусідства з війною і кидають домівки. Обстрілюють. Тут вийшло, вони попали в пряме попадання в дім. І сім'я виїхала зимою. Куди, мені звісно, звісно, і діти, і все. Для них нічого святого немає. Куди війна та скрута гонять переселенців? Це історія однієї родини, яка жила у Зайцевому до зими 2016 року. Березень 3 роки тому. Вже тоді тут понад рік тривали активні бої. Селище знелюднене. Втім, в одному з будинків залишається родина з 4 дітьми. Усі дівчатка до того ж не зовсім здорові. У найменшої Іринки ДЦП. Середні 2 надійки мають помірну затримку розвитку. Старшу Олю забрали від непутящих батьків. Їх всіх дочерила Надія Джанибекова. Ну як, вони були по дідомам. Ну, це діти горловські. Із чоловіком пані Надія тримала господарство. Кіз, птицю, городину. Харчів вистачало. Да, своя картошка, свої помідори, повністю все своє. Тоді якимось дивом міни та снаряди не зачепили їхню оселю, а пані Надія навіть чути не хотіла про переїзд. Я тут родилась, я тут виросла, тому куди виїжджати, не треба би це взагалі.
Ані води, ані газу, електрика з перебоями, меддопомоги немає. Школу та дитсадок розбомблено. Компанію дівчаткам складали хіба маленькі козенята. І війна підбиралася все ближче. Стріляють сіна? Да. А ну-ка, да, стріляють, звісно, страшно. А де ж краще? Так і прячемось, ніде не прячемось. Зайцеве тепер. Той самий будинок, де мешкала багатодітна родина, вже покинутий. Пошкоджений дах, побиті шибки, скрізь сліди від куль та осколків. Військовиків тут нема, та поруч дорога. Із сусіднього терикону окупанти гатять по армійських машинах. Нерідко кулі летять у бік цієї вулиці. Ми знайшли родину Джанибекових. Вони переїхали за 30 кілометрів від Зайцевого в село Калинівку неподалік від Бахмута. Приватний будинок на 6 кімнат. Дівчаткам ми привезли подарунки від волонтерів. Село дуже хороше, люди дуже привітливі, прийняли добре. Пані Надія розповідає, чому усе ж покинула Зайцеве. Каже, невдовзі після нашої зустрічі у березні 16-го вона із дітьми ледь не загинула. У дворі розірвався снаряд. Це було 28 марта. Посносила забори, собак побила, вікна повиносила. Ну, хорошо, ми як-то ушли з зала, ушли в дитячу спальню, що більше все прийшло на зал. Тільки їх підняла, тільки увела їх оттуда. У нас в постелі осколки попривалювали, де дівчатки спали. Після цього було ще кілька страшних обстрілів і, зрештою, наші військові так і вмовили пані Надію переїхати. І от він сидить мені і говорить, а ти не боїшся увидіти свого ребенка мертвим? Понимаєте, він це так сказав. Я сколько жила на Жованке, я эти слова даже боялась произнести вслух. А когда мы выходили из дома, там провода были оборванные. Там снаряди, пулі валялись везде. Зрештою, волонтери зібрали 40 тисяч гривень. Цього вистачило родині на житло. Одразу, як переїхали Джанібекови, були приголомшені. Ми, як діти, радувалися, я була в шокі. Я не могла зрозуміти, як можна... Живя в каких-то 30 кілометрах, здесь люди живуть, вони вообще, люди вообще, от зараз заберуть пам'ять, і ти не знатимеш даже, що где-то війна йде. Найважливіше, що зараз діти спокійно сплять, кожна на своєму ліжку, біля вікна, якого дівчатка вже не бояться. На внизу сплю, я на верху. Я сплю год. Когда началась война, мы год спали на полу. Хотя бы от осколков знал, что ты можешь. Это. А я вообще спала 2 года, 2,5 года. Ложилась спать и одевалась. Потому что мне было такое чувство, это, что думаю, если вдруг со мной что-то случится, чтобы я хоть выглядела прилично, понимаешь? Ты даже об этом думаешь. Нині дівчатка ходять до школи, мають святкові сукні, беруть участь у концертах. Діти виступали, а я... Я весь концерт проплакала. Люди просто живут. Просто они концерты, у них праздник, у них все. Здесь мне нравится. У меня в школе очень много друзей всяких. Маленькі козенята виросли. Сюди родина перевезла й господарство. Птицю розвели понад 20 кіз. Є м'ясо та молоко. Щоправда, хата потребує ремонту. Хазяйка каже, його б уже зробили, якби чиновники віддали борг за 2 роки гроші на дітей. Сумі? Це більше 200 тисяч. Це ж не моя вина, що я не могла виїхати. Це ж теж треба вчитувати. Що я не могла вийти і оформити ці дітські. Та щодо цього пані Надія не надто журиться, бо усе це побутові клопоти мирного життя. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Костюк, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Мінські угоди вже давно не обговорювали настільки скандальному контексті. Мартін Сайдік, впливовий австрійський дипломат та представник ОБСЄ в Україні, пропонує новий план врегулювання конфлікту на Донбасі. І от що цікаво, ніхто не погоджується ані в Москві, ані в Києві. Реакція в Європі поки що стримана. У чому ж інтрига? Сайдік констатує просту річ. Мінські угоди не виконуються, тому що вони не конкретні. Зрозуміло, що насамперед потрібно зупиняти бойові дії та звільняти заручників, але що далі? Які пункти виконувати і в якій послідовності? Це питання, яке можна обговорювати роками. До того ж, Мінські угоди не ратифікували парламенти України та Росії. А отже, на думку Сайдіка,
Це послаблює всю конструкцію врегулювання. Дипломат хоче додати в документи і нові інструменти щодо миротворців та відновлення Донбасу. Тут треба пояснити, що план неофіційний. Його підготували впливові дипломати, проте представники держав поки що не обіцяють його реалізувати. А українські політики кажуть, що це спосіб легітимізації бойовиків. Чи відображає план Сайдіка нову тенденцію? Чи свідчить він про те, що Мінські угоди і справді можуть бути замінені? Ми попросили прокоментувати цю тему Валентина Наливайченка, політика, який добре знає настрої у високих кабінетах і в Європі, і в Сполучених Штатах. Я думаю, що план Сайдіка – це є перша дипломатична спроба від ОБСЄ, від дипломатії цієї міжнародної організації, все ж таки спробувати відійти від непрацюючих мінських домовленостей і запропонувати новий рівень, насамперед для країн-членів ОБСЄ, для країн-засновників цієї організації, формат, в якому більшість країн, які створюють головну таку силу дипломатичну цієї міжнародної організації, знайти вихід з ситуації, коли не працюють домовленості, не зупиняється війна, не зупиняються збранці, російська сторона отримує на своїй території, не звільняє заручників. Я думаю, що саме цей комплекс проблем спонукав дипломатію ОБСЄ на такі кроки, на таке представлення так званого плану. Але на моє переконання, я думаю, що найголовніше, щоб зараз українська сторона і українська влада і керівництво представили чітке бачення, як можна і треба для того, щоб зупинити війну, діяти. І діяти і ОБСЄ, і ООН, і насамперед Україні ініціювати. Моя позиція полягає в тому, що ми маємо домагатися деокупації тимчасово окупованих територій. Ми маємо із ОБСЄ, із ООН виходити на примус проти Російської Федерації, стосовно Російської Федерації, для того, щоб були виведені війська і спецслужби з тимчасово окупованих територій. І безумовно, першим кроком в такому напрямку деокупації і зупинення війни має бути звільнення усіх заручників та політв'язнів громадян України. Нам дуже важливо, щоб будь-які плани, які справді давно мають замінити непрацюючі мінські домовленості, а я відстоюю план деокупації нашої країни, щоб обов'язково з самого початку і до кінця, до вирішення питання включали і Донецьку, і Луганську області, і Автономну Республіку Крим. Тут позиція України має бути чіткою, зрозумілою з перших же слів, з перших же секунд нових можливих домовленостей. Президент України Петро Порошенко підписав сьогодні указ про нагородження українських військових. Серед нагороджених 67 військовослужбовців, які зазнали поранень, а 21 боєць отримав відзнаки посмертно. На жаль, дуже тривожні новини з'явились щодо українських заручників, яких утримують на окупованій території. Ірина Геращенко, представник президента України з питань мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, повідомила, що доля 13 бранців під питанням. Україна надала ОБСЄ інформацію про цих людей. Представники ОРДЛО протягом років включали їх у списки на обмін, але потім з незрозумілих причин їхні прізвища зникли з переліку. Наша держава вимагає повної інформації про долю цих людей, як і про долю інших 7 десятків заручників, місце утримання яких просто приховують. Откровення інсайдера. У Сполучених Штатах кілька днів тому вийшла в світ і відразу стала бестселером нова книга про Трампа. У ній про те, як насправді робиться американська політика, про слабкості та пристрасті президента і про брудні секрети, які господар Білого Дому волів би приховати. Цікаве чтиво для американців, а от для нас можливість зрозуміти, чого чекати від Трампа і як у Вашингтоні приймаються рішення. Дмитро Анопченко прочитав один із перших примірників. На прилавках американських книжкових магазинів останнім часом з'являється чимало скандальних мемуарів, втім, до цієї книги варто придивитися уважніше, хоча б тому, що написав її не журналіст з чужих слів, не людина, яка пропрацювала у Білому домі 1-2, максимум 3 місяці, а спеціальний радник президента, який із Трампом ще з часів виборчої кампанії. І, як ніхто, добре його знає.
Назва провокаційна, тіму «Вайперс». Дослівно, команда «Гадюк». Хоча у слова «Вайпер» в англійській мові є і друге значення – «віроломна людина». І ця книга про зрадництво, коли в президентській команді всі здають один одного, щоб довше утриматися в орбіті першої особи. У Лінкольна була команда суперників, у Трампа – команда «Гадюк». Ми служили, ми боролися, ми були безжальні. І багато хто з нас узагалі-то колись був хорошою людиною. Автор скандальних откровень Кліф Сімс зізнається, що і сам був гадюкою весь час, що провів у Білому домі. Жалив суперників та радів провалом колег, він потрапив у команду випадково. Взяв інтерв'ю з тоді ще кандидатом Трампом. Отримав запрошення працювати на виборах і залишився. Був людиною непублічною і водночас мав доступ до овального кабінету. Та потім були звільнення, образа на Трампа і книга, в якій кожен знайде своє. Ті, хто не люблять президента, скандальні подробиці, журналісти, компромат на членів команди Трампа, команда прокурора Мюллера, бекграунд для розуміння фактів, які вони розслідують, такий собі портрет першої особи Америки. Unlike most human beings, his greatest fear wasn't death or failure. На відміну від інших людей, його головний страх – не смерть, провал або втрата. Це непомітність, бо якщо його помічають, він має вагу. І неважливо, згадують його погано чи добре, головне, що не байдуже. Оповідання починається з моменту, коли команда захоплювалася переможцем перегонів. А Трамп, за словами автора, і сам до останнього не був впевнений, що його оберуть. Та потім президент змінюється. Кожну ситуацію Сімс описує дуже детально, адже він провів у Білому домі 500 днів. Сім, зокрема, пише про ситуації, свідком яких був тільки він, коли в овальному кабінеті був радник президента, сам президент і довірена особа Трампа, його особистий тілоохоронець. У такі моменти президент просив принести блокноти та олівці і складав списки ворогів. Give me their names, the president intoned. Дай мені їхні імена, співуче вимовив президент. Тільки згодом я зрозумів, як дивно все це було. Я сидів там разом із президентом США і фактично складав перелік його ворогів. І ці вороги – частина його власної адміністрації. Трамп, за словами автора, обіцяв вичистити всіх змій, які тут пригрілися. Цим Сімс і пояснює постійні звільнення в команді президента. З главою апарату Білого дому, генералом Келлі, Сімс проводив задушевні бесіди. This is the worst job I've ever had. Це найгірша робота, яка у мене коли-небудь була, сказав Келлі, раптово дратуючись. Люди, вочевидь, гадають, що мене хвилює моє можливе звільнення. Якщо так, це буде найкращий день відтоді, як я увійшов до цього кабінету. І президент це теж знає. Сім з'їдку пише про колишніх колег у Білому домі. Мовляв, кожен сам по собі. І всіх переймає лише боротьба за виживання. Викриттів у книзі чимало, тож вся Америка чекала коментарів Трампа. І президент, як завжди в Твіттері, обрушився на автора скандальної книги. Співробітник низького рівня, якого я навряд чи згадав би, як звуть, написав ще одну нудну книжку, засновану на байках і вигадках. Гадає, що був інсайдером, а насправді був ніким іншим, як хлопчиком на побігеньках. Втім, на численних телешоу, куди Сімса тепер постійно запрошують, він стверджує геть інше. Хто правий, з'ясовуватимуть у суді, куди оточення Трампа вже подало позов про захист честі і репутації. Та це лише збільшило продажі книги, за яку автор лише авансом отримав суму з 7 нулями. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уже більше 20 американців загинули від аномальних морозів, від яких зараз потерпає Америка. У деяких штатах температура сягає мінус 49 градусів за Цельсієм. Через такий холод зупинилася робота підприємств, скасовані тисячі авіарейсів. Синоптики очікують, що найближчими днями морози стануть дещо слабшими. Втім, і тоді температура буде нижчою, ніж зазвичай. Меморандум про взаємну підтримку підписав сьогодні Юрій Бойко з українськими аграріями. Планується переглянути систему держпідтримки аграрного сектора. Держава повинна підтримувати фермерів, а не великі агрохолдинги, наближені до влади. Політик наголосив, аграрії забезпечують 40% валютної виручки і створюють 17% ВВП країни. Проте не мають достатньо державного захисту. Зокрема, від однієї з найгостріших проблем агросектора – рейдерства. Нам потрібно в рамках меморандуму, який підписаний, бути послідовними, наполегливими в тому, щоб збільшувати державну підтримку. Державна підтримка має бути мінімум 10 мільярдів. Ми повинні повернути пільговий режим ПДВ, який існував, який, власне кажучи, надав поштовх розвитку сільському господарству. Наступного бюджету ми повинні закласти мінімум 3 мільярди гривень на
зменшення кредитів, вартості кредитів, і кредити повинні бути не під 20%, як сьогодні, а значно дешевше. І ще багато речей нам повинно бути зробити для того, щоб сільське господарство дійсно відчуло, що держава про нього піклується, а сьогодні це важливо, тому що це запорука і продовольчої безпеки, і зростання експортного потенціалу нашої країни. Цей документ розроблявся аграріями з усієї нашої України, від заходу до сходу. Більше півроку ми працювали над важливими для нас питаннями, яким ми бачимо ринок землі, який ми бачимо оподаткування в Україні, якою ми бачимо державну підтримку. І на сьогоднішній день це дуже такий, знаєте, практичний документ, готовий документ, під який майже під усі його пункти на сьогоднішній день нами розроблені проекти законів, проекти рішення постанов, які необхідно приймати для того, щоб це реалізувати. Чергова дикунська аварія. Розбиті 5 авто, жінка, водій однієї з машин, загинула. ДТП сталося напередодні в Києві. Винуватець виїхав на перехрестя і протаранив автомобілі, що просто стояли на місці. Свідки стверджують, поводився водій неадекватно і, можливо, був під дією наркотиків. Наразі він у лікарні під охороною поліції. Завтра порушника доправлять до суду, де оберуть запобіжний захід. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Бережись харасменту. Цей заклик уже став актуальним на Заході, а тепер дійшов і до України. Новин про сексуальні домагання дедалі більше. Як захиститись від харасменту на роботі, чому так складно довести подібні справи до суду і що змінив новий закон? Розбиралася Галина Якушко. Червоні стіни Київського університету Шевченка – осередок студентського життя. Проте цього тижня тут стався скандал. І я бачила, як Романенко, доцент та викладач кафедри біології рослин, домагається студенток. І я зможу підтвердити це на суді. Цю дівчину звуть Клементина. За кілька секунд її відтягують від трибуни. Вона заявляє, викладач Петро Романенко домагався її подруг, торкався та вів непристойні розмови. Всі деталі дівчина виклала на одному з сайтів. Спілкуватися з журналістами не хоче. Романенко всі звинувачення відкидає. Все це наклеп, але коментарі я давати не можу. Давайте проведемо цей період розслідування. Я все розглянемо. В університеті в ситуації обіцяють розібратися і навіть створили спеціальну комісію. Боротьба та попередження. А це Києво-Могилянська академія. Тут уже місяць діє комітет із запобігання сексуальним домаганням. В академії з'являться спеціальні бокси, куди студенти зможуть кидати скарги на непристойне поводження викладачів або на сексизм. Якщо викладач каже, ну зрозуміло, чого дівчата приходять у вищий навчальний заклад. Колись, на жаль, в радянські часи жартували, що вуз – це вийти удачно замуж. Так? І може бути знецінення, жартики на цю тему, що ну що дівчата можуть в цьому тямати. А це Володимир Готовський, викладач хореографії з Рівного. Він оскандалився 2 роки тому. За даними журналістів, пропонував інтим і студенткам, і викладачкам, і абітурієнткам. За це обіцяв допомогти з навчанням або гуртожитком. Це тривало доволі довго, допоки журналісти не записали факт домагань на приховану камеру і не видали в ефір. До когось професор ніс цілуватись, там обіймати і так далі. Були випадки, коли дівчата тільки приходили вступати в університет і вже зіштовхувались з домаганнями. Зрештою, викладач звільнився і навіть виїхав з Рівного. Кримінальне провадження проти нього кілька разів відкривали, потім закривали. Вона була закрита в кінці грудня, однак... Якого року? 2018. Перший раз, коли вона закривалася, в 2017 році. Після надходження матеріалу. Загалом подібні справи про домагання в Україні і відкривають, і розслідують вкрай неохоче. Мала справу з цим і Катерина. Ще студенткою вона стала жертвою непристойної поведінки однолітка. Дівчина поскаржилася та справу зам'яли. Ніхто не хотів псувати рейтинг університету. Коли заява пішла до ректора, то ми тільки вислухали, що вам треба там вбиратися порядочніше. У зв'язку з тим, що ну напевно ви спровокували це, щось трапилось в університеті. Та кому це потрібно розголошення? Загалом тема домагань у нас табу. Про таке жінки заявляють вкрай неохоче та рідко. Один із найгучніших випадків стався ось тут, у військовій частині на Хмельниччині. Військовослужбовець Валерія Сікал поскаржилася на свого командира Віктора Іванєва. Мовляв, той навіть шантажем намагався примусити її до інтиму. Я в даній частині Бог, я тут все рішаю. Якщо ти хочеш гарної служби, ти повинна мене обслуговувати. Якщо ні, я буду над тобою знущатися і покажу всі прелісті армії. Чути ці знущання і не мати можливості всупереч сказати ні слова, тому що військовослужбовець має приймати
положення струнку і відповідати тільки так, ні, на запитання командира. На роботі людина може зіштовхнутись, може це трапитись в навчальному закладі, може, звичайно, це трапитись на військовій службі. Тобто ключовий момент – це ті ситуації, в яких є підпорядкування однієї особи іншій. За даними однієї з громадських організацій захисту жінок, за останній рік до них із скаргами на домагання звернулися менш ніж 100 людей. Хоча жертв значно більше, а все тому, що більшість із них роками терплять знущання, бо бояться осоромитися або втратити роботу, та й кривдників карають украй рідко, у найкращому випадку просто звільняють. Близький контакт до тіла. Нав'язливі обійми, доторки чи навіть компліменти з підтекстом. Вульгарні анекдоти. Показ полунички з інтернету без чіткої на це згоди. І навіть букет троянд, подарований вдруге після відмови. Все це не флірт, а кримінальний злочин – домагання. І все це чітко прописано в новому законі про запобігання насильству. Якщо донедавна довести факт домагання було практично неможливо, зараз простіше. Тепер постраждала йде до поліції, так пише заяву про те, що відбулося. І, власне кажучи, із свідками, вказуючи можливих свідків, із свідками вже спілкується слідчий. І, відповідно, вони мають, відповідно до законодавства, надати свідчення. І вони точно також попереджаються про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів. І покарання вже серйозні – від 2 до 5 років ув'язнення. Як запобігти, як захиститися від сексуальних домагань – це мати чітку позицію. І не віджартовуватися, не посміхатися, скажімо, на якісь, якщо це якісь жарти, а чітко проговорювати свою позицію, говорити: ні, мені це не подобається, припини, якщо ти не припиниш, то я буду про це говорити, я до когось звернусь. Не мовчати і карати за такі злочини – це реалії цивілізованих країн. Європарламент. Тут торік запустили рух під назвою «Міту», аби посилити відповідальність за домагання. Для початку запустили анонімний блог, де кожен охочий може розмістити свою історію, без згадок конкретних імен. Ось кілька з них. «Схопив мене за талію і запитав: ти новенька? Пішли разом вип'ємо щось?» Наполягав, щоб ми цілували один одного у щоки при кожній зустрічі. Мій колега зайшов просто у спідній білизні. Я розізлилась і наполягла, щоб він вийшов, натомість він поліз до мене в ліжко. По кожній із цих історій у Європарламенті провели розслідування. І в більшості випадків сексуальні домагання все-таки мали місце. Одна із справ взагалі зґвалтування. Проте притягнути до відповідальності поки що нікого не вдалося. Необхідно встановити культуру в організації, яка продемонструє нульову толерантність до домагань. Наприклад, якщо члени Європейського суду аудиторів визнають винним у домаганнях, він втратить право на пенсію. А ще в Бельгії проводять потужну кампанію з роз'яснення, що таке домагання. А от тут пояснювати, що таке харасмент, точно не треба. У Штатах достатньо лише вімкнути телевізор чи відкрити інформаційний сайт. Що не день, то скандал. Та ще й гучний. Ось мер Нью-Йорка звільнив свого помічника Кевіна О'Брайена після скарг 2 співробітниць на домагання. І в Америці жертви домагань не лише жінки. У тому ж Лос-Анджелесі зараз спалахнув набагато масштабніший скандал. Режисера номінований на Оскар «Богемної рапсодії» звинувачують у розбещенні неповнолітніх хлопців. Скандали гучні. Більше того, резонанс від харасменту в Америці вже не одну успішну кар'єру поховав. Коментуючи все це, видання пишуть: ні, фактів домагань не стало більше. Просто більше ніхто не мовчить. Галина Якушко, Олена Абрамович, Дмитро Анопченко, Геннадій Анікеєнко, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Сексуальні домагання та й взагалі злочини проти статевої свободи і недоторканності людей – це особлива категорія справ, які довести до кінця вкрай важко. Жертви бояться говорити, а злочинці часто користуються владою або в родині, або в суспільстві і залишаються безкарними. Та от що потрібно робити, щоб змінити це? Давайте обговоримо цю тему з Ганною Маляр, юристом-кримінологом. Вона гость подробиць тижня. Пані Ганно, я вас вітаю. Як завжди, рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, чому на Заході так багато говорять про харасмент, а у нас, ну, в принципі, складається враження тиші. Але ж так подібні злочини, вони є у нас, як і всі інші, так? В Україні не менше поширені сексуальні домагання. Це саме так перекладається харасмент.
І ми говоримо про це менше, лише тому, що ми в цивілізаційному розвитку знаходимося на сходинку нижче. Ми все ще перебуваємо в статі патріархального суспільства, оцих звичок, стереотипів. І, власне, якщо я наведу зараз приклад, то всі зрозуміють, що вони щодня з цим стикаються. Скажімо, у нас чоловіки можуть так бравадою такою під час якихось спільних зібрань чи тих же самих корпоративів розповідати анекдоти на сексуальну тематику, де об'єктом оцих посмішок, да, і жартів буде жінка, її сексуальність, якісь оці речі, і вони підтримуються, навіть йому здається, що він при цьому додає собі якогось авторитету. Або реклама. У нас дуже часто рекламується якийсь товар, скажімо, автомобіль, чи послуги, ну, якісь послуги, і йдеться у рекламі не про якість цих послуг, не про якість авто, а використовується просто жіноче тіло, жіночі принади, які повинні обманути споживача, що гарна жінка – це і гарний автомобіль. Оце вам ознаки цього сексизму патріархального, який призводить до того, що жіноче тіло, жінка, по суті, є товаром, так її сприймають. Або додатком до гарного, там, красивого, ефектного життя, влади і так далі, і так далі, багатства. І як наслідок поширені ці сексуальні домагання, і дуже часто вони якраз в статусі залежності відбуваються, тобто на роботі. Зрозуміло. А чи погоджуєтесь ви, що ось такі злочини дуже важко довести до суду, тобто до покарання злочинця? Якщо так, то чому так відбувається? Власне, цим і користуються насильники. Тому що довести дійсно складно чому? Бо, по-перше, немає свідків. По-друге, якщо це зненацька відбувається, то жінка не встигає. А зазвичай це жінки потерпають, да? 80% потерпілих – це все-таки жінки. Вони не встигають в цей час зафіксувати сам процес домагання. Тобто, для того, щоб достати, скажімо, телефон, для того, щоб записати, потрібно певний час, потрібно взяти себе в руки. І в цей час жінка просто може займатися тим, що рятувати власне життя чи власну сексуальну недоторканність. Тому вона може просто не використати ці способи фіксації. Ну і все, і доказів немає. А що воно добре, якщо доказів немає, це вже все? Злочинець не буде покараний, чи ще щось можна зробити? Якщо є порада тим, хто нас зараз слухає, тільки заява потерпілої, звісно, що її замало для того, щоб звинуватити людину, тим більше засудити. Тому в цій ситуації поради можуть бути такі. Перше, це просто проговорити цьому чоловіку, що відбувається. Бо дуже часто в силу низької культури чоловік не розуміє, що це вже є домагання. І він думає, що він у такий спосіб навіть лестить жінці, що він її, знаєте, обдаровує своєю увагою. Тому важливо проговорити, що зараз відбувається насильство, що відповідальність за насильство на сьогодні, за примушення у статевий зв'язок, тобто не статевий зв'язок, насильницький, а саме оце примушення, це вже злочин. Вже з цього етапу людина може нести кримінальну відповідальність. Це треба проговорити. Оце, мені здається, це дуже гарна порада. Це називається вийти з ролі жертви, так, на роль обвинувача. І, до речі, можна цим... Абсолютно. Напевно, і збити цей нестриманий потяг насильника. І якщо це були якісь натяки, то ви можете просто підготуватися до атаки можливої і вже мати ці фіксуючі пристрої при собі, записувати аудіо-відео. Пані Анно, чи варто взагалі суспільству подумати над тим, що покарання за сексуальні злочини варто посилити? Чи посилення покарання, ну там його відворотність, вона насильників не сильно буде заспокоювати? Принциповий не розмір і не жорсткість покарання, а його невідворотність. І те, що ми перевертаємо увагу і говоримо про це. От, власне, ми зараз з вами і займаємося протидією статевому насильству. Чому? Тому що ми інформуємо всіх потенційних жертв про те, що вони захищені законом. І ми інформуємо потенційних гвалтівників, да, про тих, хто домагається там на роботі чи підлеглу жінку з інших якихось причин. Там, ну так, ми пояснюємо, що боротися бути... складно, але боротися є шанси і є механізми і є цієї боротьби. Кримінальна дуже коротко вас попрошу відповісти на ще одне питання. Мені воно теж здається дуже важливим. А що робити без невинно звинуваченим? Є ж і інша оборотна медаль у цієї проблеми. Більше того, є навіть невелика частина жінок, але які все-таки заробляють на тому, що звинувачують і забирають це звинувачення, тобто заяву цю за гроші. В такому випадку чоловіки повинні розуміти, що вони використовують принцип презумпції невинуватості. Тобто вони не повинні доводити свою невинуватість. Це людина, яка звернулася до поліції, повинна доводити їхню вину. А доводити – це означає надати докази, а не тільки подати заяву.
Зрозуміло. Пані Анно, за що я люблю з вами спілкуватися, так це за те, що навіть у самих найскладніших темах ви дозволяєте розбиратися і пояснюєте їх так просто, наче ти і сам маєш юридичну освіту. Один із найкращих експертів кримінології України, Анна Маляр, була моєю гостею. Дякую вам за розмову. Це подробиці тижня, і ми продовжуємо. Уже завтра Сполучені Штати призупиняють членство в договорі з Росією про ракети середньої та меншої дальності. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Це один із найбільш важливих документів епохи Холодної війни. Саме на цій та інших подібних угодах базувалося спочатку зменшення напруження між наддержавами, а потім і припинення протистояння. Договір уклали ще 87-го року Рональд Рейган та Михайло Горбачов. Америка звинувачує в порушенні договору Росію і вимагає знищення російської зброї, яка за цією угодою взагалі не повинна існувати. Проте в Москві заперечують, що володіють ракетами, які порушують договір. А отже, не бачать предмета для розмови з Вашингтоном. Якщо за 6 місяців сторони не знайдуть компроміс, угоду можна буде вважати мертвою. А це, мабуть, один із найбільших викликів для глобальної безпеки за останні роки. Якщо почнеться гонка озброєнь, світ стане набагато небезпечнішим. Їх називають вартовими глобальних змін клімату. Вони вивчають магнітосферу. Досліджують біологічні види від бактерій до китів. Збирають зразки ДНК. І задля цього українські науковці щовесни на рік вирушають на край світу – на станцію академіка Вернадського в Антарктиді. Цьогоріч полярників уперше обирали на відкритому конкурсі. Наша Євгенія Коваленко першою познайомилася з тими, хто зважився на полярну ізоляцію. Тож про очікування від експедиції – сувору антарктичну реальність та поширені міфи про полярників. Подивіться далі. Тільки уявіть, в один момент ви опиняєтеся посеред суцільних айсбергів та снігових кучугур, де морози сягають 35 градусів. І кілька місяців поспіль тривають полярні ночі. Це коли на дворі темно майже всю добу. Та це ще квіточки. Найбільше випробування весь рік без родини та в ізоляції від суспільства. Є лише кілька колег та пінгвіни з тюленями. Чи змогли б ви на все це проміняти своє звичне комфортне життя? Таких любителів екстриму виявилося рекордно багато – аж 179. Саме стільки заявок подали українці в Національний антарктичний науковий центр, аби вирушити в Антарктиду на станцію «Академік Вернадський» з 24-ю експедицією. Майже 15 людей на місце – це звичайний конкурс, до якого ми організаційно не були готові. Цього тижня відбір нових учасників завершили. Їх усього 12 – науковці, техніки, комп'ютерники, лікар та кухар. Тестували всіх полярники та психологи, але офіційно переможців не оголошували, бо вони ще мають пройти медкомісію та тренінг. Якщо медики когось забракують, то є запасний склад. Надалі тоді оця команда, яка вже пройде медкомісію, вона поїде на 2-тижневі навчальні збори. Будуть відпрацьовувати такий, скажімо, стандартний добовий цикл, от як живеться на Вернадському, от так же вони будуть жити там. І там за ними теж вже востаннє спостерігатимуть також психологи. То хто ж вони? Українські полярники. Ми одні з перших поспілкувалися з учасниками нової антарктичної команди. І розкажемо вам, заради чого люди готові залишити все і їхати на край світу. А ще розвінчаємо міфи про життя в умовах вічної мерзлоти. Серед полярників є таке, така приказка, що перший раз в Антарктиду людина їде за цікавістю, заради цікавості. Другий раз їде за грошима, а третій раз вже по любові. Цей чоловік – антарктичний рекордсмен. Навесні він уже вчетверте поїде в експедицію. Львів'янин Ігор Дикий – зоолог, викладає в університеті Франка. Одружений, має 2 дорослих дітей. Уперше побував в Антарктиді 13 років тому. Найбільше Ігоря вразили айсберги – найрізноманітніших форм і розмірів, які іноді відбиваються в небі. Взагалі, як казка, але вона, знову ж таки, була така допереду часу, бо так, тому що Антарктида робить і випробовування, ну, наприклад, там не завжди так гарно, як на фотографіях. Це є тільки в той короткий період, до там максимум до 3-3,5 місяців, коли ще є сонячні дні. А далі стає темно, холодно, і багато тварин вони мігрують в той період. Холодно – це мінус 30, а темно – протягом довгих тижнів. Та найважче – це місяцями не бачити родину. Там, якщо був якийсь нічемний в школі, то вчителька любила казати, що напише листа татові в Антарктиду, що я такий нечемний. Хоч і на відстані з обмеженим інтернетом, діти Ігоря допомагали йому досліджувати тюленів.
то їх треба було маркувати. Ну, але це не дуже добре, коли тільки там 1, 2, 3, 4, номер 1, номер 2. То я писав в листах дітям, щоб вони називали клички мені в листі. І вони говорили дружині, вона записувала, що назви там Захарко, Пампушка, там Барбі і так далі. І в мене у нас ті тюлені, ми так їх і називали. До речі, саме з тваринами Антарктиди пов'язаний найкумедніший міф. Мовляв, пінгвіни, коли падають на спину, не можуть підвестися. Тож навіть професія з'явилася – перевертальник пінгвінів. Та це насправді жарт. Здається, про Антарктиду Ігор готовий говорити вічно. А от найцінніше, що отримав за роки експедиції – це друзі. Нині вони товаришують сім'ями. Бувають на льодовому континенті і службові романи. У полярників ненормований робочий час, та найскладніше на станції не робота, а саме дозвілля в повній ізоляції від світу. Щотижня полярники грають у футбол чи шахи. Є в них спортзал та більярдний стіл. У розкладі генеральне прибирання по п'ятницях та святкова вечеря по суботах. А найекстремальніше тут навіть не холод, а рекордно сильні вітри. Це такі вітри, які ламають дерева в нас. Вони розривають нам кабеля, ті вітри. Ті вітри можуть навіть забирати металічні бочки в океани. За роботу в таких екстремальних умовах і винагорода має бути відповідною. Та захмарні зарплати полярників – це теж ще один міф. Після вирахування всіх податків чистими вони отримують близько 20 тисяч гривень. Наче й пристойно за українськими мірками та порівняно із зарплатою закордонних колег – копійки. Це не та зарплата, заради якої ти будеш сидіти ізольований від цього світу в полярну ніч. Зарплати наших полярників найнижчі з усіх антарктичних програм, принаймні, які мені відомі. Для порівняння, бюджет прямих моїх колег – французький інститут полярних досліджень, тобто тільки полярний інститут – 280 мільйонів євро. Тобто, тут вся наука в країні менша. Та навіть ці гроші в Україні використовують неефективно, каже Євген Дикий. Бо держава утримує застарілі ще радянські установи, а перспективні наукові проекти не фінансує. До критичного стану наближалася ситуація з обладнанням на станції «Академік Вернадський». Але минулого року вперше виділили кошти на ремонт. Полярники поїдуть на зимівлю в Антарктиду навесні, а в науковому центрі вже збирають багаж для експедиції. От тут у нас багато різних баночок, скляночок, фільтрів, які мають доставитись на зимівлю. Ми ще апгрейдили цього року біологічну лабораторію. Ми тепер там зможемо, наші біологи тепер там зможуть робити багато чого, що не робили раніше. Зокрема, прямо там на місці можна буде виділяти ДНК. Це, звичайно, не все, що полярники беруть із собою на рік в Антарктиду. Окрім власних речей, ще треба 150 тонн пального та близько 30 тонн продуктів. Кухар Богдан Паламарчук, який вдруге вирушає в експедицію, вже розробляє меню. Аби каша була смачнішою, до неї слід додавати велику тарілку м'яса. За здоров'ям полярників стежитиме Наталя Бабій. У неї 20 років медичного стажу. Є й досвід роботи в екстремальних умовах. Нині вона працює у відділенні політравми в столичній лікарні. Має сім'ю. Сім'я – це мама, чоловік. Ми живемо з чоловіком з трьома собаками. Тобто за ними, да, звичайно, за ними я буду досить сильно сумувати. Чому вирішила їхати в Антарктиду? Каже, за унікальним досвідом. Просто побачила в інтернеті оголошення про набір. Вирішила спробувати сили і пройшла відбір. Я просто люблю подорожувати, в принципі. Ну, а це таке місце, ну, дуже особливе. Це не те місце, де можна поїхати просто туристом, походити, пожити. Це взагалі щось таке. Це, ну, подія, яка може змінити по великому рахунку все життя. У вільний час Наталя планує писати про те, яке воно – життя на краю світу. Євгенія Коваленко, Христина Гашенко, Оксана Малашенкова, Євген Камінський та Василь Миновщиков. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». На цьому все. Я дякую, що дивилися «Подробиці тижня» і прощаюся до наступної п'ятниці.